Отож, облрада. Вперше онлайн. І тут збудилися дуже мамочки маленьких дітей. Людей жалко. Книжка є, фільм є, кліпи є. Пушкін їх стає в Україні все менше. Так що платять їм баксів 300 максимум, то життя. Я більше Лермонтова люблю. Всім привіт, мене звати Вадим Мурований і це програма «То життя». Сьогодні замість однієї теми і кількох спікерів буде багато тем і спікером буду один я. Це як збірний концерт, який називається «Солянка». Вирішено було зробити програму за тими темами, які ми найчастіше і найбільше обговорювали останнього тижня. Тут у себе в редакції, теми, які збурювали соціальні мережі і так далі. Вишенька на торті. На самому початку сьогодні. Це монета, яка вийшла з портретом відомого всім тепер Олександра Поворожняка з Петрова. Мало хто в нашій країні та й взагалі в світі може похвалитися тим, що його портрет є на монеті. Навіть якщо вона там ювілейна і за неї нічого не можна купити, а хоча чому не можна. І от я подумав, що так же можна докотитися і до того, що Олександр Поворознюк і валюту свою веде десь в Петрівському районі. Вірніше, немає зараз такого району, просто в Петровому. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, книжка є, фільм є, кліпи є. Про монету ми навіть не подумали тоді, монета, а то буде валюта. Ну, дивлячись на той карт-бланш, який він отримав від влади, ну, мені здалося, що йому просто зараз в цій країні, ну, просто можна все. От повірте мені, якби зараз у когось вона вже була, монета з папою, і він би був у Петрова, я впевнений, що, ну, не що завгодно, а якісь речі в Петрова вже за цю монету купити можна. А якби у нього взагалі валюта своя була, уявляєте? Наприклад, один папа. І так, щоб було взагалі авторитетно і, ну, по-взрослому, щоб було, то щоб дорівнювало воно рівно одному долару. Уявляєте? І щоб в одному папі, наприклад, було, ну, копійки ж теж мілкі треба, в одному папі, щоб було 100 синків, наприклад. Хоча тоді... Якщо, щоб взагалі було круто, $1 мав би бути не один папа, а, наприклад, 62 синки. Розумієте? $1 – 62 синки, а один папа – 100 синків. Філателісти стоять в черги до поштових відділень за марками, чого я взагалі в своєму житті навіть не уявляв собі. Хоча колись давно, коли я теж, ну, трошечки вважав себе філателістом, коли з'являлися нові випуски, нові блоки марок, особливо якихось цікавих наборів нерадянських, то дійсно були у філателістичному магазині іноді навіть черги. Але зараз нумізмати, я думаю, будуть... брати квитки на автобуси до Петрового і там уже якось намагатися здобути цю несусвітну нумізматичну цінність і рідкість. О, бо я ж думаю, що папа викупить весь тираж, хоча він, напевно, його і замовив, той весь тираж, і тепер буде просто дарувати це все. Нумізмати, готуйтесь, то життя. Наступна тема знову Пушкін. Вірніше, бюст Олександра Сергійовича біля Центрально-Українського державного педагогічного університету. Таки вирішено, що його треба прибирати. Зараз зацитую орган, який це вирішив. Консультативна рада з питань очищення культурної спадщини Кіровоградської області від маркерів Російської імперії та Радянського Союзу. Ми теж говорили вже про це, хто ж візьме на себе відповідальність і оцю сміливість сказати так, зносьте, дати зелену ракету, ось рада з'явилася. Першим потрапив під гарячу руку саме Пушкін. У Вікіпедії навіть з'явилося нещодавно поняття і ціла стаття, яка називається «Пушкінопад». І пов'язана вона з російсько-українською війною, так що... Все абсолютно логічно. Першим 7 квітня рухнув Пушкін в Мукачевому. Потім були Ужгород і Тернопіль, це було 9 квітня. У тому ж таки квітні були Конотоп і Миколаїв. Ні, Конотоп і Чернігів, а Миколаїв був уже наприкінці травня. Пушкін їх стає в Україні все менше. От і наша консультативна рада рекомендує. Вона не береться за лома, не сідає в екскаватор, вона рекомендує прибрати. Прибирати, вочевидь, має сам Центрально-Український педагогічний університет. І його ректор Євген Соболь вже відреагував в соцмережах і написав, що ось-ось уже скоро вони приберуть, значить, бюст поета. Цікаво, куди вони його дінуть? Бо, знаєте, нещодавно проїжджав через Аджамку, і прямо по трасі на Нову Прагу, і там прямо у дворі у когось стоїть кілька Леніних. Ну, збирає хтось. Уявляєте, скільки ця колекція буде коштувати там через якихось 100 років? Тут деякі питають мою думку. Ви знаєте, дивлячись на логіку всього, що відбувається зараз, ми дійсно маємо це зараз прибрати. Тим більше, що ні творчість Пушкіна, ні його...
вірші, ні його проза, нічого спільного не мають з бюстами його поставленими дійсно по всьому світу. Ті, хто його дуже люблять і чомусь відстоюють необхідність цих монументів, можливо, праві по-своєму. Ті, хто зараз каже, що треба зректися і позбутися всього, що нас зв'язує з Росією, звичайно, в цій ситуації теж абсолютно праві. Тим більше, я вже озвучував своє ставлення до будь-яких пам'ятників і монументів. Ну, а Пушкін сам же писав, що пам'ятник собі воздвіг не рукотворний. От так нехай все і лишається. Щодо мене, я більше Лермонтова люблю. Наступна тема тривожна. Про холеру. Щось кажуть, що вона нам начебто всім дуже погрожує і навіть вже десь є. Я не бачив і не чув серйозних якісь підтверджень прямо масових. Фу-фу-фу, і слава Богу. Десь поодинокі якісь випадки підтверджені є. Є не підтверджені в основному в південних районах. Там Миколаївська, Запорізька області. Пишуть у соцмережах страшенні речі якісь про Маріуполь і так далі. Але все ж таки санепідемстанції по всій країні проводять заміри. Беруть якісь проби, особливо води. І у нас це теж проводиться уже кілька разів, це все було у засобах масової інформації. І в той же час, слава Богу, що у нас нічого не знайшли, і в той же час водоканал, наприклад, пише про те, що своє щорічне оце гіперхлорування води вони в цьому році проводити не будуть. І тут збудилися дуже, особливо мамочки маленьких дітей, для яких навіть прич на жопі у свого первістка – це вже кінець світу. От, наприклад, в Новоукраїнці хлорують колодязі окремо, прямо. Якось обеззаражують, і ми на цьому тижні плануємо там побувати і зняти, як це відбувається. Можливо, пояснити людям в якийсь більш лайтовий варіант, але все одно довести якось, що вода буде безпечна, і нічого з нами там особливого не станеться. Звичайно, я не хочу обговорювати і піддавати сумнівам правильність розпоряджень у військовий час, тим більше, що це дійсно там узгоджено з військовою адміністрацією, щоб вода була безперебійно. Але я думаю, що тут просто треба все це брати і пояснювати, і заспокоювати людей. Особливо тих мамочок, у яких ви пам'ятаєте. Бо то життя. В ставку потонув БТР. Не в зоні бойових дій. Не в зоні військових якихось навчань. Не справжній. Без озброєння. Але в ставку потонув БТР на Кіровоградщині. Що сказати? По-нашому. Якомусь сільськогосподарському підприємству належав цей, як він правильно називається, БРДМ. Бойова розвідувально-десантна машина. Як завжди у нас. Думаю, що було так. Сиділи, випивали з друзями на березі річки, щось там купалися, щось якісь шашлики, багаття, щось якесь холодне пиво і тепла горілка. І ось уже всі запрошуються покататися на плавучому БТРі-амфібії. БРДМ. І ось туди вже грузяться жінки і діти, і ось воно вже попливло, і ось воно вже тоне. Хтось встигає випливти, хтось не встигає. Цей же чувак, якого БТР, напевне, всім казав, що він у нього плаває як риба, і він 100 разів це робив. І ті люди, яким він це сказав, одразу йому повірили, загрузилися в цей БРДМ і попливли. Просто на слабо, на пацана, на мужика, чи як воно там ще називається. А чимало п'яних татусів загробили якихось своїх друзів, або тим більше дітей, катаючи їх на мотоциклах з колясками десь по селах, або плаваючи по ставках. Людей жалко. Особливо дітей. От питається, навіщо митникам волонтерські прилади нічного бачення? Напевно, всі в курсі, що із замовлених Кропхабом приладів нічного бачення з 8 до Кропивницького доїхало 6, а потім ще за кілька днів їх залишили всього 4. І всі вони були непридатні після якоїсь пожежі і потім гасіння цієї пожежі. Нова пошта, як то кажуть, сор із ізби, вирішила, я так розумію, не виносити. Щось там у себе, напевне, внутрішньо порішають. Проблема нашої країни, що крадуть. Крадуть навіть під час війни. Вірніше, незважаючи на війну. І у кого крадуть? У волонтерів, себто у наших бійців, які, власне, боронять цю країну. Цікаво мені, чи проводитиметься розслідування далі. Нова пошта виплатила повну суму компенсації. Я певен, що знову ж таки на ці кошти будуть закуплені прилади нічного бачення. Все всюди доїде і зробить свою справу. Але фірма відкупилася від проблеми. Чи вирішить вона її всередині? І злодії або залишаться працювати, або просто будуть звільнені, але не сядуть у в'язницю, або іншим чином не будуть відповідати за скоєне, тоді у нас немає впевненості, що вони не будуть це робити далі. Злодіїв виховує безкарність.
Ну, схема в Мукачевому явно просто дуже давня і намолена. Хоча це ж край найбагатших митників країни. І там всі професори по закордонних бандеролях. І то їх життя. Анонімні телеграм-канали. Днями активізувались після перерви з початку війни. Активізувались якраз напередодні сесії обласної ради. Що знову говорить про те, що вони створені людьми і фінансуються людьми, і ведуться людьми, і зливається туди інформація про фігурантів, про суб'єктів, про учасників боротьби за владу на рівні області. Саме таким чином представники місцевого політичного бомонду псують одне одному нерви. Бо повірте мені, більше це нікому не цікаво. Нічим не підтверджено, все це неможливо ні процитувати, ні посилатися на це неможливо. І одна знайома сказала, що взагалі, як подивишся ці телеграм-канали, наче в лайні поколупався. Називаються вони помийками, говнометами, зливними бачками. Але тим не менш, хтось же продовжує це фінансувати, хтось продовжує писати, і хтось таки це читає, заводиться і виконує якісь дії у відповідь. А значить, що цілі виконуються все ж таки. Першим телеграм-каналом, який виник у нас, був Кропивницький Джокер, який виник 2 червня 2021 року. Через кілька днів після того, як губернаторкою було призначено Марію Чорну. Потім 23 червня виникла Чорна Кіровоградщина, Чорна Кішка. Аж 12 серпня. Фунтик 19 серпня. Таке враження, що вони один одному відповідають. Деякі з них виникали уже навіть в лютому 22-го року. От дивіться, призначена губернаторка, яка когось не влаштувала. Створюється телеграм-канал, який буде публікувати на неї компромат. Після кількох публікацій у відповідь створюється телеграм-канал, який буде публікувати компромат на тих, кого підозрюють в тому, що він публікує компромат на нову губернаторку. Через кілька місяців створюється третій телеграм-канал, який вочевидь транслює якусь третю думку, потім четвертий, потім п'ятий і поїхало. І там же дійсно якісь журналісти працюють, ну якщо це журналісти, власне. Цікаво, скільки за це платять? За моєю інформацією, у Києві супровід телеграм-каналу коштує від $500. Це були ціни до війни. У деяких політиків телеграм-каналами займаються цілі відділи, підрозділи, і бюджет такого підрозділу може бути навіть більше $10,000. Але я думаю, що кожним з цих кропивницьких чудо телеграм-каналів займається якась одна людина. Або якщо це група, то вони ведуть кілька каналів, бо іноді таке враження буває. І тут вже платять скоріше не за роботу, а за мовчання, за ту саму анонімність і за суперсекретність всього цього. Бо це ж робота, якою не похвалишся в своєму резюме. І жоден політик не скаже, що оцей сайт – це мій. Так що платять їм баксів 300 максимум на життя. Наступна тема, фінальна. Напевно, от мій друг Богданович, якби робив програму «Погляд», він без неї почав. Але я ж не Богданович. Телеграм-канали активізувалися саме перед цією сесією, і знову почалися конспірологічні теорії, знову почалися якісь змови, зради, кулуарні домовленості. Тож облрада. Вперше онлайн. Ми більше 2 років живемо онлайн. У нас із школи випускаються класи, в яких діти одне одного роками не бачили. У нас студенти і професори іноді знаходяться за тисячі кілометрів. І нічого. А от облрада, ну прям цікаво. Весь коронавірус, значить, не онлайн, а тут на тобі в борщ. З одного боку, регламент вимагає проведення сесії один раз в квартал. Ну, один раз на 3 місяці. Обов'язково. З іншого, а чому онлайн? З одного боку, як кажуть деякі, заради депутатів, які знаходяться на фронті, щоб вони змогли взяти участь, Лінько і Яровий. З іншого боку, ті ж такі телеграм-канали писали про спробу знову переобрати голову, нинішнього голову Сергія Шульгу. Про те, що є підозра у такій спробі. А онлайн це зробити неможливо, бо має бути обов'язково таємне голосування. Ні, я, звичайно, вірю, що Олександр Чорний-Ваненко знову хоче очолити облраду. От вірю і все. Ще, з іншого боку, мені хтось сказав, що зараз же бензину немає, щоб всі доїхали в Кропивницький на сесію. А я думаю, це ж у нас якраз в облраді, там, особливо ті, хто не з Кропивницького, ну такі бідолаги. От сидиш іноді, дивишся на всю цю метушню і розумієш, що всі ці рухи потрібні і цікаві, напевне, одним лише оцим вельми народним обранцям. Пам'ятаєте, як Герцен писав про декабристів? Ужасно далекі ані от народа. Нічого, що я тут Герцена цитую. Врешті-решт, нам же абсолютно паралельно, хто очолює обласну раду, аби вона продуктивно працювала.
особливо зараз, під час війни. І щоб наші депутати, яких ми обирали дійсно, все ж таки не онлайн спілкувалися зі своїми виборцями. І не онлайн відповідали, коли десь у чомусь накосячить. А вони це роблять. Достатньо почитати хоча б ті телеграм-канали, про які я вам казав. Хоча ні, не читайте. Краще дивіться то життя. Лайкайте, коментуйте, радьте друзям. Зустрінемось. Goodbye.